З нагоди Дня прапора з Генічеська стартував автопробіг до тимчасової адмінмежі з окупованим Кримом. Колона автівок рушила до КПВВ Чонгар. Таким чином, учасники, серед яких були представники громадського формування «Аскер», вкотре продемонстрували єдність нашої держави. А головне, що Крим завжди був і буде українським. На пропускному пункті Чонгар урочисто підняли державний прапор. Для гражданского формирования «Аскер» это очень символическая дата и символический день, так как флаг Украины для нас это символ свободы и символ победы. И мы верим, что мы обязательно вернем Крым, и Украина будет целая и неделимая.